Біля зупинки на вулиці Харківській зіштовхнулися дві маршрутки, в салоні яких знаходились пасажири. Через зіткнення постраждали дві жінки – 36 та 62 років. Їх доставили до лікарні. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася на проспекті Михайла Лушпи. Водій автомобіля ВАЗ, рухаючись по другорядній дорозі, яка пролягає паралельно основній, скоїв наїзд на 9-річну дівчинку. Дитину доставлено до лікарні. Винуватцям аварії загрожує кримінальна відповідальність.